Врожайність ранніх зернових на Сумщині зменшилася на 10%. Це відбулося через посушливу погоду в період достигання зерна. Але на загальний обсяг врожаю це не вплине через збільшення площ посівів, сказали в обласному департаменті агропромислового розвитку. Фермери ж кажуть, подекуди посуха вплинула більш суттєво. В одній з агрофірм Сумщини втратили 30% зернових, а кукурудзи очікують зібрати на 70% менше. На полях в Роменському районі побувала Олена Рашевська. Це село Бесидівка Роменського району. Тут розташована агрофірма Петра Постіла, яка обробляє сусідні землі. Цьогорічний врожай ранніх зернових уже в коморі, але він міг би бути більшим, говорить фермер. Ми не дополучили десь відсотків 25-30 ранніх зернових, це ріпак, пшениця, ячмінь, у порівнянні з прошлим роком. Не налився колос, зерно не налилося. Минулого року збирали 70 центнерів з гектара, цьогоріч 60, розповів головний агроном підприємства. В кінці весни, в початку літа була достатня кількість опадів, вологи вистачало. Це спровокувало, що коренева система вглиб не поросла, а поросла в сторони, тобто весь корінь практично зверху. А далі засуха, більше 2 місяців дощу не було. Найбільше від спеки страждає кукурудза, вона просто сохне. Петро Постіл працює на землі 14 років. Каже, на його пам'яті таких посушливих років не було. Все залежить від того, чи буде дощ, чи не буде. Якщо не буде дощу, я думаю, що урожайність буде 30-40 центнерів. Ми обслідували всі поля, приїжджали спеціалісти з компаній, проходили, дивилися. Ну, такі прогнози. Прогнози критичні, плачевні. В агрофірмі вирощують гібриди іноземних селекцій, але цього року врожаю не буде, каже агроном Владислав Кущ. Адже, за його словами, за 2 місяці випало 1,5 міліметра опадів при середній нормі 50 міліметрів. В тому році на демо-ділянках урожайність була по 13 тонн кукурудзи, в цьому році процентів на 70 буде менше. Незважаючи на спеку, в цілому по області втрати ранніх зернових непомітні, кажуть в обласному агропромисловому департаменті. Якщо минулого року врожайність у нас перевищувала 5 тонн з гектара, то цього року ми маємо врожайність, яка на 10-12% нижча від минулорічної. Різниця в загальному виробництві у нас незначна, тому що відбулося зростання посівної площі, і незважаючи на те, що рівень урожайності був нижчий, ми в загальному підсумку маємо незначну різницю в валовому виробництві зерна. Тобто потреби області вони будуть забезпечені, буде сформований достатній товарний фонд для реалізації в інші регіони та за кордон. Якщо минулого року загальний вал зернових культур – пшениця, ячмінь, жито, овес – становив 1,2 мільйона тонн, то цьогоріч – 1,150 мільйона, говорить Олександр Маслак. Ранні зернові на сьогодні зібрані на 98%. Аграрії ж нині вирішують, як вони долатимуть наслідки спеки та неврожаю. Кредити. Брали техніку, брали сімейний матеріал. Велика вероятність того, що ми не розрахуємося з кредиторами. Будемо сідати за стіл переговорів, щоб пролонгувати на слідуючий рік.